потім даже коли побачив їхню мордочку, я пізнав. Але ж ім'я ми то знаємо. Працівники ферми своїх годованок впізнають, адже готують корів до доїння і підключають спеціальні апарати. А рекордсменку кісу ні з ким не переплутаєш. Худоба щедро віддає молоко. Зранку 20. В обідішню дойку десь літрів 15-16 і вечором літрів 12. Дуже хороша корова. Вони знають кожну доярку, знає. Ми знаємо їхні припаси, знаємо підходи до них, що до чого, як підійти до корови, як здоїти, як обращатися з нею. Опісля доїння корови повертаються у свої апартаменти. У нас безприв'язне утримання, в них є вільний доступ до водички, до їжі. Вони тут, де захотіла, там лягла, відпочиває. Загалом на цій молочно-товарній фермі тримають поголів'я у 1300 корів. Усі однієї породи – українська молочна червоноряба і рекордсменка кіса, яка дає по 42 літри молока на день. То ось вона, наша рекордсменка, підійшла до нас сама, мабуть. Знайомиться, да. За місяць на фермі реалізують до 14 тонн сировини. Тут нині потроху збільшують поголів'я та готуються до прийдешньої зими. Виробництво, в принципі, ні разу, ні одного дня не ставало. Да. Реалізація молока так само щодня відбувалася. Да. Частково закупили генератори, так як були проблеми з тим, що інколи виключали світло. Да. Працюють так, щоб уберегти і тваринництво, і людей, адже частина співробітників долучилась до Збройних сил України. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».